На початку березня колони російської техніки йшли через посад Покровське в бік Миколаєва. Отримавши відсіч від Сил оборони України, вийшли за село та розташували там свої позиції. З 14 березня до деокупації Херсона населений пункт постійно обстрілювали з різного озброєння. До нас зять старшої дочки приїхав нас, забрав, каже, в селі нема вже нікого. Я не вірю, не знаю, що робити. Він каже, була два дні евакуації, а вже в той день, вже осколки ось огорода, вже пробивало нам отут. Вже ми, дитина з нами, це на руках бігали. Із чоловіком та 8-річним сином Наталя виїхали в іншу область. Та повернулись майже через 8 місяців, коли Збройні сили України звільнили частину територій. На вулиці, де живе подружжя, їх будинок єдиний, в якому можна жити. Інші згоріли від вибухів, зокрема і фосфорних бомб. Дитина залишилася в Гайсині з дочкою, бо і школа, і тренувальники в нього. Ну, куди, нема ж тут нічого, ні води, ні світа, нічого взагалі нема. То дитина там поки. Скучаємо, звісно. До повномасштабної війни Наталя та Олег займались бізнесом. Вирощували та продавали зелень. Город теплиці. Ми круглий год теплиці, ми зелень вирощували, літом там і м'яту, і базилік, ну більше по зелень. І овоща так ми самі на себе заробляли, нам хватало. І в хату, і дитину обезпечувати, і дітям допомагати старшим. Пління, пленки, все погоріло. У нас вже розсада була, вже тут стояла в касетах, вже коли війна почалася. Вже посадили розсаду, касета вже повилазила розсаджена в теплицях. Двоє зятів Наталі служать в Збройних силах України. Військовим був і брат жінки. Його вбила російська армія. Порушивши правила ведення війни, обстріляли колонію волинівці на Донеччині, де утримують військовополонених українців. З 14-го року на Донбасі була контузія в нього, вижив живий. За год до війни він в Азовсталь, в Азов полк Азов вступив. І оце ж він в Маріуполі був, вижив там, в Маріуполі. В плен їх взяли, тож виводили хлопців. І оце ж літом в июлі місяці. І оце ж він там погиб. Замість розбитих вазонів із квітами під будинком Наталі – експозиція з російських снарядів, які чоловік зібрав у дворі та поруч. Ну, максимум на городі. Ну, по сусідам рядом проходять, лежить щось там, де збоку, таке безпечне можу забрати. Це казали, да. Фосфор, ось на оце такі каплі недопалені. Недопалені, да. Каплі, оце ж тут, ось коло двору. Кое-що було тут в ящиках з-під мін, оті от на балдажники, накрутки, ось отакі. Ну, солдати дивились, сказали, що вони вроді без міни вони не страшні. Після повернення господарі прибирають та рятують те, що вціліло в будинку. Одна грубка уціліла. Це в мене тут я посуду мию, я стираю тут. А там в кімнаті в нас і спальня, і їдальня, і ванна. Все в одній кімнаті. Планують полагодити теплиці і відновити свою діяльність. Коли відремонтують електропостачання у селі, зможуть забрати додому сина. Созванюємося. Мама, коли приїдеш? Кажу, синулечка, треба хату спасти, кришу нам треба, бо нам вертатися потім не буде куди. Ну, добре, мам, побудь. А тоді ж немає. Мам, я так поняв, ви, мабуть, ждете, коли світ вам зроблять, щоб ви ж мене забрали потім. Да, синулечка, кажу, що? Жалко ставлять. Валентина Гурова, Суспільне новини, Херсонщина.